Церква проти людей, бійка із силовиками і 40 затриманих. В російському Єкатеринбурзі ОМОН брутально відтіснив натовп незадоволених будівництвом храму у міському сквері. Конфлікт триває 4-й день. Керівництво єпархії планує звести у сквері храм до 300-ліття Єкатеринбургу в 2023-му. Однак містяни стали на захист парку і повалили паркан на місці будівництва. На протест вийшли сотні людей. Вони блокували будівельників і не пускали до скверу інженерну техніку. Церковники спочатку викликали поліцію, потім ОМОН, а згодом і молодиків зі спортивних клубів та кримінальних груп. Містяни влаштували чергування, сутички трапляються щодня. Російське телебачення через цю ситуацію називає Єкатеринбург проклятим містом, а його мешканців спадкоємцями бісів. Кремль акції протесту називає несанкціонованими і незаконними, а дії ОМОНу – коректними. Люди пытаются оказать сопротивление, и у них даже прорывается, вот вы можете видеть, что начинает даже бить сотрудников полиции.